Для класичного варіанту оформлення равлика нам знадобиться пряжа тілесного кольору для самого тулуба і два варіанти пряжі для мушлі. Це може бути як якась кольорова пряжа, так і однотонна, ось як, наприклад, я в'язав собі черновий варіант. І дві намистинки 5 мм. Для в'язання я використовую гачок 1,5 мм. В'язання мушлі для равлика ми починаємо з отакої деталі, яка в'яжеться 13 рядків по колу, ось за такою схемою. Далі ми переходимо до в'язання виключно поворотними рядками, робимо одну петлю підйому, повертаємо в'язання і 14 ряд ми в'яжемо 12 стовпчиків без накиду. Робимо повітряну петельку і знову повертаємо в'язання. Таким чином наша деталь буде далі йти роздвоєною. 15 рядок ми починаємо з 4 стовпчиків без накиду. Далі 4 стовпчик ми не закінчуємо, бо я хочу робити двокольорове поєднання якось на зразку. Я буду приєднувати рожевий колір. І далі наша мушля в'яжеться таким чином. У нас вона буде йти поворотними рядами. З боків у нас завжди пров'язано буде 4 стовпчики без накиду, а оці додаткові кольорові рядки, що ви бачите на відео білим, вони пров'язуються усі стовпчиками з одним накидом. В'язання у нас проходить таким чином, що усі рядки додаткові зі стовпчиками з одним накидом ми в'яжемо по лицевому боку, а оці рядки, які між ними стовпчиками без накиду, вони завжди в'яжуться з зворотнього. Приєднуємо нитку нового кольору. І в'яжемо один стовпчик з накидом. Далі робимо 2 прибавки із стовпчиків з накидом. І ще один стовпчик з накидом. Але його до кінця не пров'язуємо і закінчуємо його тим першим початковим кольором.
На коротких відстанях отут можна робити протяжки з ниток, але на більш дальніх участках ці протяжки будуть збільшуватися і вони можуть перетягувати полотно. Тому я рекомендую при кожній зміні кольору нитку відрізати і прив'язувати їх вузликами спочатку. І в'яжемо тепер 4 стовпчики без накиду до кінця рядка. Робимо повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання і в'яжемо в кожну петлю 14 стовпчиків без накиду. Робимо в кінці повітряну петлю і повертаємо в'язання. Наступний 17-й рядок ми знову в'яжемо від краю 4 стовпчики. По центру в нас виходить 6 стовпчиків з одним накидом, і в кінці рядка 4 стовпчики. В кінці робимо повітряну петельку і повертаємо в'язання. І в'яжемо 18-й рядок у кожну петлю нашого ряда стовпчиками без накиду. Ну, далі я на відео знімати процес не буду. Я прикріплю текстову схему, але вона в'яжеться аналогічно, так як ми почали. Тобто, в початку рядку у нас завжди буде 4 стовпчики без накиду, потім якась кількість стовпчиків з одним накидом. І 4 стовпчики звичайних. При повороті ми в'яжемо основним кольором один ряд повністю. Потім 2 рази, ось таким чином, ми один ряд зробили з прибавками, потім 2 рядка ми в'яжемо просто так, повторюючи кількість петель попереднього рядка. В четвертій полосочці додаткового кольору ми робимо 2 прибавки, потім 2 рядка, повторюючи кількість петель, і знову в третьому виходить, робимо 2 прибавки. Я думаю, принцип зрозумілий, і ось так за схемою робимо нашу мушлю.
Ось така деталь виходить для майбутньої мушлі нашого равлика. Загалом оцих кольорових рядочків зі стовпчиками з одним накидом у нас 33. Останній у нас йде 4 стовпчики по краям і 26 стовпчиків з одним накидом по центру. Ми закінчуємо одним рядком із стовпчиків без накиду по всій довжині і в'яжемо іще один рядочок. Робимо одну повітряну петельку і наступний рядок ми в'яжемо рачим шагом 34 стовпчики. В'язання в нас буде йти зліва направо. Заводимо крючок, захоплюємо нитку, протягуємо. Ось таким чином у нас виходить ось такий фігурний край. Зі зворотнього боку, як я і казав раніше, краще все ж таки обрізати кінці ниточок, щоб вони не перетягували нашу деталь. Тепер повертаємо нашу деталь і в'яжемо за боковий край, але потрібно в'язати таким чином, через одну дірочку. Спочатку ми в'яжемо стовпчик без накиду в першу, другу пропускаємо і в'яжемо в третю. Тобто, якщо подивитися на візерунок, то ми в'яжемо у кожен з рядків, де йдуть оці ось петелечки. Тут трошки рябить, давайте покажу на чорновій деталі. Тобто у нас візерунок іде отакими чіткими двома рядками, а по центру йдуть такі ось стіпки. Обв'язуємо через рядок, в'яжемо тільки у ті рядки, де йдуть у нас отакі ось рисочки. Рахувати петлі для цього нам не потрібно, а ефект такої обв'язки нам дасть можливість закрутити, так як воно більше стягує нашу деталь, буде легше її закрутити у відповідну форму. Ось так виглядає наша деталь після обв'язки з боків. Вона більш закручена. Тепер ми будемо її зшивати між собою по внутрішньому цьому краю і поступово потрібно її наповнювати.
Набивку робити сильно тугу не потрібно. Так, трішки злегка, щоб у нас була змога все ж таки скрутити нашу мушлю до потрібної форми. Ось так виглядає наша зашита мушля для равлика. За задумкою у мене, равлик буде вилазити з неї ось таким чином. Тому нам набивати до кінця не потрібно, а потрібно тут звільнити місце для того, щоб засунути задню частину тулуба равлика. І потім тут його пришиємо. Але спочатку нам треба закрутити у відповідну форму. Для цього я буду використовувати нитку і просто так скручуючи міцно по центру, зшивати додатково деталь одну до одної так по центру. Щоб з двох сторон наша мушля виглядала однаково. Ось так виглядає наша ракушка, яка зшита. Якщо ви робите варіант равлика з мушлею, тому тут потрібно трішки звільнити місце, надягти мушлю на равлика впритик до самого тулуба, пришити ось так по контурам і, можливо, зафіксувати мушлю ось в цьому місці декількома стіпками до тулуба. Для в'язання ось такого росточка нам знадобиться пряжа двох відтінків коричневого та зеленого. Наш равлик буде виглядати ось таким чином. Для в'язання росточка нам потрібно спочатку відв'язати 4 ось таких однакових деталі за наступною схемою. Там, де у нас іде початок в'язання, це в нас буде низ деталі, а де ми закінчували останній рядок, це верх деталі. Далі ми готуємо початкове коло, яке в'яжеться за ось такою схемою. Початкове коло ми в'яжемо тим же самим кольором, що і наші деталі від росточка, а в процесі будемо додавати вже інший. В шостому рядочку ми вже починаємо з'єднувати нашу початкову заготовку з додатковими деталями для росточка. Для цього ми ще шостий рядок в'яжемо цим основним кольором, що й додаткові деталі, а вже в сьомому змінимо на більш світліший. Беремо
нашу заготовку і прикладаємо її нижнім краєм, там це тим краєм, де ми починали, до нашої деталі, і в'яжемо разом за два кінці, за дві сторони, 5 стовпчиків. Потім робимо окремо по початковому колу 2 стовпчики і прибавку. І приєднуємо вже наступну деталь. Важливо, щоб, якщо ви прикладаєте, щоб усі деталі були направлені в одну сторону. Тобто, якщо ви так прикладаєте деталь, що хвостик кінця в'язання у вас виходить зліва, то усі 4 деталі ви прикладаєте, щоб він був зліва. Якщо навпаки вправо, то щоб на всіх 4 було однаково. І прив'язуємо по колу всі наші частинки. Ось так виглядає наша деталь, коли ми приєднали всі 4 додаткових деталі. У мене вони трошки різного кольору, тому, бо не хватило на одну пряжі і довелося трошки так ось імпровізувати. Але перед тим, як почати в'язати 7-й рядок, нам потрібно змінити колір на більш світліший, і ми вже в'яжемо ним. Далі з 12 по 17 рядок ми в'яжемо просто по колу кожну петлю 66 стовпчиків без накиду. Це всього ми повинні так пров'язати 6 рядочків. Наступні рядочки ми в'яжемо вже з убавками за наступною схемою. Набиваємо нашу деталь і в наступному 26-му рядочку ми будемо приєднувати наші оці додаткові частинки. Ми будемо в'язати разом за обидва краї деталі, але зверніть увагу, що ця допоміжна деталь прив'язується тільки за задні півпетлі. Передні в нас повинні залишитися, щоб за них ми потім пров'язали оцей додатковий рядочок. В'яжемо всього 16 стовпчиків по колу. Чотири стовпчики разом з першою деталлю, потім
4 стовпчики з другою, третьою і четвертою. Після того, як закріпили пелюсточки, продовжуємо в'язати цим світлішим кольором ще 6 рядків по колу. В кінці деталь не набивайте, бо сюди буде вставлятися зелений росточок, і залиште нитку трошки подовше для того, щоб його пришити. Тепер беремо нитку темно-коричневу, якою ми починали в'язання, і будемо робити обв'язки 2 рядочка ось за оці залишені півпетлі в попередніх рядках. Приєднуємо нитку. На кожному пелюсточку цьому у нас залишилось по 4 стовпчики. Ми в'яжемо по колу 3 стовпчики і прибавка. Другий рядок обв'язки ми в'яжемо наступним чином. Спочатку 5 стовпчиків без накиду. Тепер 3 півстовпчики з одним накидом. Сім стовпчиків з одним накидом. Три півстовпчики з накидом. І 2 стовпчики без накиду. Закінчуємо сполучним стовпчиком. Ниточку відрізаємо. І кінець витягуємо і ховаємо у середині деталі. Ось така цибулинка в нас вийшла. Листочки ми в'яжемо за схемою, як на малюнку. Починав я з 14 повітряних петельок. Зверніть увагу, що я на схемі там трішки більше вершинок листочка, я зв'язав лише, щоб їх було 5. І в кінці зробив додатковий рядочок поворотний з 3 стовпчиків без накиду. Відповідно, другий листочок в мене зв'язаний так само, але від першого нитка в нас відрізана, а від другого ні.
І ми їх будемо зараз складати разом і продовжувати в'язання по колу. Але спочатку я заховаю оці початкові кінчики у середину полотна. Листочки зв'язуємо по колу наступним чином. Спочатку ми пров'язуємо 3 стовпчики по другому листочку. Потім складаємо їх разом і 3 стовпчики по першому. Рахуємо це як перший рядок. І другий, третій, четвертий і п'ятий ми в'яжемо 6 стовпчиків по колу. Ось перший і п'ятий рядочок я пров'язав. І далі продовжуємо в'язати по спіралі за наступною схемою. Тепер нам потрібно набити трішки основу нашого росточку. Тепер вставляємо його у нашу луковичку. І пришиваємо за допомогою коричневої нитки, яку ми залишили раніше. Якщо ви робите варіант равлика з цибулинкою, тоді слід пришити цибулинку до тіла равлика. І так, подарункова коробочка в такому чорновому варіанті в нас складається з основної частини коробочки, з кришки і ось таких деталей заготовок для бантика та стрічок на коробку. Я буду використовувати синю і червону пряжу. Денце нашої коробки в'яжеться квадратом і в'яжеться за наступною схемою. Наступний рядок ми в'яжемо тільки за задні півпетлі. Ми в'яжемо 7 стовпчиків без накиду. Один стовпчик, тобто одну петлю, якраз яка в нас йшла по центру тройної прибавки, ми пропускаємо і в'яжемо зразу в наступну. В'яжемо 13 стовпчиків. На кутку одну петлю ми
Пропускаємо і в'яжемо в наступну знову 13 стовпчиків. В кутку петлю пропускаємо і далі в'яжемо знову 13 стовпчиків. Пропускаємо останню петлю в кутку і до кінця рядочка в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. І тепер для набору висоти нашої коробочки пров'яжемо у кожну петлю стовпчик без накиду 10 рядків по 52 стовпчики без накиду. Останній рядок нашої коробочки ми пров'язуємо просто сполучними стовпчиками у кожну петлю. Зв'язати кришку можна за аналогічною схемою, що буде далі у текстовому форматі. Для стрічки на коробку ми в'яжемо поворотними рядками. Набираємо спочатку 4 стовпчики без накида і в другу петельку від гачка починаємо в'язати по 3 стовпчики в кожному рядку. Стрічка у мене вийшла 34 рядки. Вона повинна у нас доходити від краю нашої коробки по периметру до іншого краю. Тепер нам потрібно знайти центр. Порахуйте, щоб кількість рядків була з двох сторон однакова, тобто по 17. Так як ми в'язали по 3 стовпчики у рядку, тобто ширина нашої стрічки, тому від центра ми будемо в'язати один стовпчик вправо, один вліво, і центр буде в тому, якому зараз шпилька. Щоб у нас вийшла однакова довжина, то ми віднімаємо по рядку. І це виходить, що у нас повинні ми дов'язати 16 рядків з одного і 16 рядків з іншого боку. Для цього приєднуємо нову нитку. В'яжемо перших 3 стовпчики по центру, робимо повітряну петельку і далі продовжуємо іще 15 рядків. Наша стрічка виглядає як ось такий плюсик. Тепер ми розміщуємо відповідно чітко по центру, відповідно до дна по центру і приколюємо до коробки.
щоб краї стрічки були рівно до верхнього краю. І тепер пришиваємо наші кінці поверху, можна ще закріпити ось у цих місцях декількома стіпками. І за аналогічною схемою потрібно нам зв'язати таку ж саму стрічку і пришити її до кришки нашої подарункової коробки. Бантик до нашої коробки з подарунком в'яжеться за аналогічним принципом, але трішки за іншою схемою. Як зробите таку заготовку, тоді нам потрібно зібрати бантик разом, пришивши вільні кінці до зворотнього боку, ось таким чином. І пришити його до коробочки. Дякую, що в'язали разом зі мною. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео, підписуватись на мій канал, щоб не пропускати нові цікаві майстер-класи з іграшками. Також було б непогано, якщо б ви поділилися зі мною фотографіями своїх готових робіт. Ви їх можете вислати мені на електронну пошту або зробити відповідну позначку за хештегом в Instagram.